Наша група поверталася з завдання, до нас долучили ще іншу групу. І по плану у нас 22.30 мала бути переправа в визначеній точці. Коли підійшли до переправи, вирішили, що спочатку йде 6 людей, 5 переправляється, один повертає човен. Прийшли там 22.20, ніби тихо, спокійно, частина групи та якби собі залишається трохи вище по березі, а частина спускається, 5 чоловік мали спуститися до лодки, переправитись, один має повертати лодку назад. Ну і в цей момент, як в фільмах, свист снаряду, перший приліт. Щоб ви розуміли, переправа була дуже добре пристріляна. Я не знаю, чи вони коригували з дрона, чи просто в них вже був такий досвід. Перша міна лягла чітко по шнурку, де закінчується переправа, інша лягла на нашому березі. І ми в свою чергу залягли. Я розумію, що там мої хлопці на березі. Дивом, якби першими мінами нікого не накрило, всі розсипались і після того почали крити. Прилітало близько, гучно, ми чули, як літають осколки по деревах. Тобто так, можна сказати, прицільно били по нас. Потім почали пересуватися інші квадрати, це десь тривало годину, півтори. Ми пробували вигуками, звуками налагоджувати зі своїми контакт. Ну, кричало, що треба залягти до третьої ранку. Вся небезпека тої переправи ранкової була в тому, що місце було пристріляне. Ми розуміли, що буде день, буде краще видно, легше коригувати вогонь. Відповідно, вирішили переправитись близько третьої ранку. Знайшли своїх, дуже довго не могли з ними встановити контакт, вони ще хвилювалися, чи всі живі, чи немає поранених. Висунулись на берег, човен був цілий. Відповідно, я ще з одним побратимом, ми завантажили всі речі в човен. І третій наш побратим вплав за човном з РПК на спині, плив за нами. Відповідно, ми перегнали човен з речима, а він вернувся назад. Двоє залишились розвантажувати. Я зброю на плечах назад разом з човном. Повантажив решту людей і переправились назад на берег. Ми в цей час дуже швидко носили речі в безпечне місце подалі від переправи, бо я розумію, що будь-який час може досягти, що ми переправляємось, накрити. Там голе місце, щоб ви розуміли, немає ніяких укриттів, це просто рівна ділянка, поселище. Зранку, коли відбувалась переправа, тобто кожен розумів, що в кожну секунду може бути знову новий мінометний обстріл. От, і це всі намагалися тому швидко працювати. Ну, злагоді. Нам пощастило, можна так сказати. Після обстрілу ніхто не постраждав і зранку нас не вирило, і ми змогли успішно переправитись. Хочемо передати привіт цим пільгам, які крили з міномета, і сказати, готуйтесь до нового підпалу.